У пожежі на Київщині загинуло четверо дітей, двоє хлопчиків та двоє дівчаток. Жертвам від 1 року до 7. Трагедія сталася в місті Яготин. Звідти щойно повернулася наша знімальна група. 8 березня 2014-го запам'ятається яготинцям страшною трагедією. Пожежа ось у цьому будинку забрала життя одразу 4 дітей. Здесь стояла скорая помощь. Я говорю, що случилось? Вот пожар. Двоє діток винесли, а скільки у них дітей? Я говорю, 4. Так пожарники, ой, не можу навіть розказувати. Вони кажуть, ви, жіночка, не йдіть туди, тому що говорит, вам плохо буде, що двоє діток от тут лежать. Горіти почало близько 10-ї вечора. Дим побачили сусіди, люди викликали рятувальників та медиків, самі тим часом спробували зайти до помешкання. Біля вхідних дверей лежало двоє дітей, хлопчик та дівчинка, 5 та 7 років. Ще 2 молодших знайшли пізніше у віддаленій кімнаті. Почали проводити заходи реанімаційні, але по прибуттю скорої, яка прибула, ну, майже значить, з нами, ми перевірили і, значить, не виявили, констатували смерть дітей. Свідки трагедії констатують, двоє дітей ще мали шанс вибратися живими. Їх тіла знайшли ось тут, на віранді. Втім, відкрити двері вони не змогли. Двоє діточок намагалися самостійно вибратися з будинку. Але, як розповів сусід, жінка ще й підперла двері для того, щоб діти не вийшли назовні. Загиблі діти із неблагополучної родини. Матері 23, вона п'є, тим не менш знову вагітна. Коли будинок зайнявся, жінки вдома не було. Так само, як і батька дітей. Той теж вживає. І не лише алкоголь, а й наркотики. Принаймні в цьому переконані сусіди. Ну, вона любила випити. Останній раз я бачила її, коли случилася ця трагедія, і вона була ні в якому стані. Вона була ніяка. Тобто в це час вона відсутствувала. Не тільки випити любили. Дітки були малесенькі, вони, як говориться, постійно літом бігали тут. Дітки полуголі, завжди кофточки, в Одинзу нічого немає. Ми бачимо, тут компанії постійно ходили. Постоянно ходили якісь друзі чи куми. Є купа питань до соціальних служб, куди вони дивилися. Щодо батьків, то їм, скоріш за все, загрожуватиме кримінальна відповідальність.